Народна назва цього кладовища – Бажанівське. Та історична правда є трохи іншою. Це чи то скіфський курган, чи то сармати поховали тут своїх титулованих. Сучасників достеменно невідомо, бо дослідження кургану не проводилися. Але розташована вона на старому Чумацькому шляху, який потім перетворився в Кизикерменський шлях. У вівторок, 2 березня, на телеканалі «Рудана. Територія тиші».